Тисячі вбитих і закатованих українців, зруйновані міста, інфраструктура та долі людей. Сотні воєнних злочинів, крадіжки та мародерство – це лише частина того, що наробили російські окупанти в Україні. Безумовно, справжні українські патріоти не можуть навіть чути жодних виправдань подібних злочинів, а тим паче терпіти заклики до руського міра. Непересічна ситуація сталася в прикордонному Сновську. До ворожого кордону тут кілька десятків кілометрів, а на проросійські заклики тут реагують особливо. Коли російські танки 24 лютого сунулися в Україну, вороги почали вбивати дітей, гвалтувати жінок, один із жителів Сновська більше не зміг терпіти антиукраїнських заяв від сусіда. Наші сусіди, починаючи з 2014 року, ведуть проросійську пропаганду. Вони постійно розповідають, як добре в Росії, вони мріють, щоб в Україні була Росія, мріють про Путіна. І ці розговори без кінця. Нікого не бояться, нічого не бояться. Постійно вони ведуть таку проросійську пропаганду. Ми з ними не спілкувалися, тому що нічого спільного, ми патріоти, ми за Україну і все, нічого спільного, крім привітання, ми з ними не мали. Ми часто з Пастариковським збиралися у карти гуляти за столиками. Він кожен раз твердив все, що значить, Україна – це не що, можна так поняти. От у Росії все добре. Коли 24 лютого північ Чернігівщини окупували колони російської техніки, а люди були в жаху, Тетяна разом із чоловіком побачили, як сусідське подружжя раділо таким подіям. Коли почалася війна, я стояв, курив на крильце, якраз їхали колони російської техніки, і йшов сусід Кліщевніков зі своєю жіною, одразу з таким он настроєнням улыбався, підскочив одразу привіт, як настроєння. Я говорю, настроєння бойове, я стою в ужасі, тут колони, а у нього одразу улыбки на лице і радість. Останньою краплею, що призвела до конфлікту, стала новина про події в Бучі. Тоді Сергій не витримав і вирішив запитати сусіда, чи бачив він, кого виправдовує. Я говорю, що ти бачив, що натворили твої земляки-фашисти у Бучі? Вместо того, щоб оправдовуватись і просити прощення, він одразу кинувся на мене драться. Але на тому історія не закінчилася. Вже ввечері до Ісаченків прийшла група молодиків і погрожувала фізичною розправою. Вони прислали банду з 4 чоловік, їх син прислав до нас банду з розборками. 4 п'яних мужика ворвались в нашу квартиру, 20 хвилин тероризували мою сім'ю. Онука записала, так там же вони грозяться і вбити, і я тебе вб'ю, я тебе кончу, це все є на звукозаписі. Ушли, вони потім зняли побої і зробили нас повністю винними. Сидів вдома, вдруг подумав і вирішив піти побити це. До чого? Що це таке? І все. Передали діло до суду, і нічого ми не можемо не добитися, нічого. Петро Кліщевников пояснити свої висловлювання та суть конфлікту відмовився. Ми знімаємо сюжет про конфлікт з вашим сусідом і хотіли спитати почути, вас. Як це? Що таке? Що случилось з Саченкою? Розкажи, як було все. Саченко там було 8 років. Сама ко мені. Він не буде розказувати нічого. Розказуйте, кому це треба? Людмила Кліщевникова всі звинувачення на адресу родини відкидає. Так, чоловік росіянин. У мене дві сестри в Росії було. Тоді ж Радянський Союз, бо вони туди переїхали і там живуть. У мене є подруги в Росії, бо я навчалась в Росії, жила там 3 роки. Якщо це, так це вже. Тобто, ваші сусіди там кажуть, що ви висловлювалися, ваша родина за Росію. Тобто це неправда? Я за Росію висловлювалася. Ваша родина. В якому сенсі за Росію? Вони кажуть, що ваш чоловік казав, що на Україні немає нічого гарного, то в Росії добре. Це їх слова? Ні. До речі, мій чоловік, я навіть
деякий час до Путіна, може, краще відносились, а він казав, царюк це ще покаже вам. Утім, підтверджує, що до Ісаченків приходили друзі сина, який має стосунок до правоохоронних органів. Той день я ж позвонила сину, і син, приїхали його друзі. Я не знаю, хто прийшов, я не бачила, бачила тільки одного. От, вони його не побили, вони з ним жорстко поговорили, я не знаю, про що вони говорили. Тетяна Ісаченко також написала заяву до поліції. Правоохоронці на камеру коментувати події відмовилися. Мовляв, триває перевірка. Утім, ми в цій історії крапку не ставимо. У разі, якщо справа все ж дійде до суду, ми неодмінно вам все покажемо. Наостанок хочеться зазначити, що війна досі триває. Ворог досі вбиває українців, і наш народ уже ніколи не зможе прийняти та зрозуміти тих, хто підтримує руський мір. Навпаки, важливо об'єднуватися у складні часи та робити все можливе, аби ворог якнайшвидше забрався з нашої держави.